Ouais, c'est. J'ai. Pour le. Пішов шестий рік війни, і я знову в Ордло, в Кадівці. Я вже за ці роки курсую Петропавлівська Борсягівка, Кадівка, Петропавлівська Борсягівка, Кадівка. І вже не думав, що так війна затягнеться. Хотів, да, я багато знімаю відео, де буваю, там і знімаю. Сьогодні пройшовся по місту Кадівці, подивився на цей спалений кінотеатр, театр Мир. Ну і так, в центрі, як кажуть, побув. Теж познімав. Подивився, як біля паспортного столу ці. Зранку люди в черзі стоять за російськими паспортами. Це зачепило мене. І ось вже і хто тільки не звертався від України до мешканців ОРДЛО, всіх ЛНР, ДНР, щоб не отримували паспорта Росії. Ну, в черзі вже стоять, я кажу, зранку. І кажуть, десь тисячі вже мешканців Кадівські вже стоять всі в чергах за російським паспортом. А це все весь від того, що злочини мають бути покарані. Покарані. У нас по Конституції України одне. Громадянство має бути. Тому ці люди, які тут, мало того, що на референдуми ці, на вибори бігали, а тепер ще й за паспортами стали, вони мають бути позбавлені громадянства України. Не тільки ті, які з автоматами бігають, ті мають сидіти за ці військові злочини. А ці мають бути позбавлені громадянства України. Ну, я тут кажу, що все надивився і бачу, що і вже нова влада прийшла, а по цьому і різні міністерства є, а по цьому питанню, що робити з ордловцями, як зробити, щоб ці території повернулись. Я бачу, не бачу якихось таких дієвих дій. Хоча б по тому, що вже скільки я відео знімав, да, і журналісти, ну, мало про ці теми пишуть. Ось на КПВВ во всіх в день проходить десь 40 тисяч людей. Хто ці люди, що проходять кожен день? Ну там різні. Ну більшість це пенсіонери і ті люди, які тут в ЛНР, ДНР отримують пенсії в російських рублях, а потім їдуть туди. Я вже про це казав, скільки і писав, і знімав, і казав, що ті люди, які добровільно написали ці заяви, всі органи пенсійні, ЛНР, ДНР, не мають від України. Україна не має їм платити пенсії до тих пір, поки звільняться ці території. Ось. А що на самому? Україна платить. І оці люди розбещуються, і вони ж вже знають, що їм за то, що вони ходили на референдум, потім вони ходили на вибори, да, і все, їм нічого не було. І вони продовжують, тепер за паспортами вже стали в черзі. Ніякого спротиву тут немає. Українська влада, вже й нова, не робить по цьому питанню нічого. Я ж побачив, от, і сьогодні пройшов. Подивився. Все
І з людьми тут спілкуюсь, деякі розповідають. Тільки розмовчу. Поїдемо в Росію. Поїдемо в Україну за коштами, за коштами, за пенсіями. От так. Ну, а про себе що можу сказати? За ці роки я, сім'я моя виїхала зразу в 2014 році, в Петропавловську, Борщагівську. Я тут зимою кожну їжджу туди, весною там. Потім на літо приїжджаю сюди. Принципово не писав ці органи заяви ці на пенсію. Отримав від України, точніше отримував, а тепер і там. Я не можу отримати, тому що не приходжу. Теж принципово оці принизливі ідентифікації, верифікації, що придумали, не знаю, хто там, Гройсман чи що. І тому мене лишили пенсії у 2018 році, за півроку не віддали пенсії. Пробував я, як був в Петропавловській, Борщагівці, щоб доказав, що я одну пенсію віддайте мені, я, моя сім'я на неї живе. Ну, нічого. Не. Кажуть, має бути розроблене якесь рішення Кабінету міністрів. Ну, вже рік пройшов, ніхто нічого не розроблює. І от знову я приїхав сюди, мені почалося з січня платити 19-го року. От я приїхав сюди, і от вже в липні мені прийшла, в червні мені прийшла смс-ки, що з липня мені, коли я не пройду ідентифікацію, опять припинять виплати пенсії. І опять я в грудні думаю їхати туди. І опять за півроку держава забере мою пенсію. Тому я звертаюсь, не то, що звертаюсь, вже до нової влади кажу, Зеленському гаранту дій Конституції цієї, його команді. Щось треба робити не зі мною, а з тою ватою, яку випестує Україна, подвійними виплатами. Тим, кому потрібно платити, вони не платять, а тим, хто не має отримувати ці переселенчі виплати, не отримують. Так не може бути. Так не може бути. Так війна не закінчиться ще довго. Так як я не отримую пенсію, принципово не підписав заяву, тут я принципово не плачу за всі комунальні ці послуги, за квартиру. Ну і мені спочатку писали в перші роки війни, що явитися, там ЖЕК, на звірку, там, на реструктуризацію боргу. А потім, коли всі двері вже обвішали цими, перестали писати, відключили світло, електроенергію. Ну і все. Я так в партизані підключився там. Але все не вихід. Скоро заберуть у мене і квартиру, мабуть, ці ополченці чи найманці російські. Ось. Ну я не здаюсь. Не платив. Не отримав, не співпрацював, вже 5 років і так буду і далі. Надіюсь, що держава Україна повернеться до мене теж лицем. І буде мені виплачувати одну мою пенсію, цю, яку я. Ось. Ну, а тут що я можу сказати? Я вже в своїх відео багато розказав, що майже не спілкуюсь.
Це про кремлівською. Та не про кремлівською. Як їх називати? Ватою це. Яка стала в черги за російськими паспортами зараз. Я вимагаю від Зеленського і його команди розробити ці закони, що і лишити всіх тих людей, які мають подвійне громадянство. Це не тільки стосується Донбасу, Ордло, але і Криму, і ці там Закарпаття, де мадяри чи хто там видали паспорта ці, румини українцям свої паспорти. Всіх людей, які ці паспорти отримані, мають позбавити держава українського громадянства. І все. Тоді будуть люди знати, що за такі дії має бути є покарання. І тоді війна закінчиться швидше. Тому що ця вакханалія, що і з виплатами, і з паспортами, і іншими документами, вона має бути закінчена. Припинена.